У Пирятинському ліцеї відбулися обласні змагання «Олімпійське лелечення». Хто ж переміг? Дивіться у сюжеті. Олімпійське лелечення – це всеукраїнські спортивні змагання для дітей. Змагання проводять у декілька етапів. Спочатку на міському рівні, потім обласний і всеукраїнський. Цьогоріч обласні змагання відбулись у Пирятині. Участь взяли 6 команд. Пирятин представили учні 4-ї школи. Я вам скажу, що змагання пройшли на високому організаційному рівні. Всі судді відповідно до своєї кваліфікації провели змагання відповідно до нашого положення. Найкраща команда Пирятинської ЗОШ, яка в минулому році посіла перше місце в Україні, підтвердила свій статус-кво. Всі команди готувалися добре відповідно до цих змагань. І рівень цих змагань з кожним роком він лише зростає. Це говорить про хорошу підготовку цих команд, про відповідальність представників і учасників цих змагань. Тому ми дякуємо їх за таку відповідальність і за те, що олімпійський рух на Полтавщині він тільки зростає. У ході змагань провели вікторину, грали у волейбол, відбулася естафета. У всіх конкурсах, крім волейболу, пирятинська команда отримала перше місце. Тож тепер пирятинські школярі поїдуть від області на всеукраїнські змагання. Наша команда БЕМС Пирятинської школи номер 4 сьогодні виборола перше місце в третьому етапі змагань «Олімпійське лелечення». Як ви готувалися? Ми дуже довго готувалися, вивчали питання, які були на тематику олімпійського руху.